Я хочу повідомити, що кожна дитина, яка вступила до вищого навчального закладу, і якщо хтось з батьків цієї дитини загинув чи помер в результаті поранень в зоні АТО, всі ці діти будуть забезпечені місцями державного замовлення. Перше, ми вже прийняли постанову Кабінету міністрів на виконання цього закону і указу президента. Ця постанова вже схвалена і підписана. І оскільки все це відбувалося вже під час вступної кампанії, то новели цієї постанови не були включені в умови прийому. В наступні умови прийому вже будуть ці новели включені. Крім того, незважаючи на будь-які чутки, я запевняю всіх, що кожна така дитина не залишиться без уваги. У нас є процедура. 1 вересня буде перегляд розподілу залишків державного замовлення. І, власне, всі ці категорії, які повинні отримати місце державного замовлення, кожна дитина буде ним забезпечена.